Невідомі особи обмотали слонів штучною зеленню задля того, щоб викласти фото в соцмережі та виставити міську владу нерозумною, припускає начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, подібних робіт ніхто з комунальників не виконував. Та вчора топіарії привели до ладу. Ми переглянули вже відео наших муніципальних камер, то здається, було вівторок, 6 до 8 вечора. Двоє невідомих осіб обмотали слоників тими штучними виробами, та після чого було видно чітко, що вони його з усіх сторін пофотографували і пішли. Та. Заяву в поліцію буде найближчим часом написано про вчинення правопорушення. Хмельничанка Ірина Шевчук каже, живі топіарії – це гарно. Та вона проти використання металевого каркасу, бо це має неприродний вигляд. Можна просто обрізати дерева, кущі і робити це класно, як живий паркан, щось наподобі цього. Це практикується в багатьох країнах. А зараз вони просто, мені здається, що дерева страждають, мучаться, і якби я не сильно в захваті від цього, що зробили. Європейські, наприклад, зараз тенденції більше вболівають за природу і так, щоб, наприклад, не та сама рослина росла сама по собі. Більше використовують такого плану, як кущакові, за рахунок яких досягають певної форми, тобто в подальшому догляді за рахунок підрізу, досягаючи якихось елементів, геометричні фігури. Нагадаю, топіарії встановили у 2017 році у парку імені Чекмана в центрі Хмельницького та на Майдані Незалежності. На них витратили майже 100 тисяч гривень. Деякі не прижилися або прижилися частково, каже Василь Новачок. Пов'язується з тим, що самі ці рослини вирощені в ґрунтах у Польщі. І той ґрунт, в який зараз пересаджені, він відрізняється. І навіть при тому, що я додаю якісь добрива, вони не дуже добре проживаються. Мабуть, треба буде вже в майбутньому звертати увагу на те, щоб вони вирощувалися в таких самих ґрунтах для кращої проживності. До тих топіаріїв, що залишилися, планують поступово підсаджувати інші рослини, вирощені в наших ґрунтах, додає Василь Новачок. Леся Боровець, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.